Переносне заземлення, яке воно має бути згідно правил? Чи допускають правила власноруч зробити таке заземлення? На що потрібно звернути увагу під час експлуатації переносного заземлення? Слава Україні! Ви на каналі технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. У цьому відеоролику ми разом з вами перевіримо наші знання правил експлуатації електрозахисних засобів, а саме переносні заземлення, без якого ні один електрик не може бути впевнений у 100% безпеці при виконанні робіт у електроустановках. Тому я рекомендую вам продивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Також прошу вас підтримати український контент лайком та підписатися на наш канал, якщо ви досі не є нашим підписником. Як говорить українське прислів'я, що два, то не один. Ну що, готові пройти перевірку ваших знань? Тоді поїхали. В електроустановках під час виконання робіт на вимкнених струмовідних частинах для захисту працівників від помилкового подання напруги необхідно застосовувати переносні заземлення. Усі засоби захисту в електроустановках згідно правил поділяються на дві основні групи – основні і додаткові. І перше запитання до вас – до якої групи відносяться переносні заземлення? Який варіант відповіді ви обираєте? Варіант А – основні і варіант Б – додаткові. І правильна відповідь – це варіант Б. Переносне заземлення – це додатковий засіб захисту у електроустановках напругою як до, так і вище 1000 вольт. З чого складається переносне заземлення? Це штанга, провідник для заземлювання із закорочуванням між собою струмовідних частин усіх фаз електроустановки, затискачів для закріплювання заземлювальних провідників на струмовідних частинах, а також наконечника або струбцини для приєднання до заземлювальних провідників або до металевих конструкцій. Допускається використання переносного заземлення без штанги. У цьому разі ізольований гнучкий елемент заземлення без штангової конструкції повинен виготовлятись із синтетичних матеріалів, наприклад, це може бути капрон. Проводи для заземлювання і закорочування повинні виготовлятись із голих гнучких мідних жил і мати поперечний переріз, що задовольняє вимогам термічної стійкості у разі трифазних коротких замикань. Але повинен бути мінімально допустимий переріз. І наступне запитання, який? В електроустановках напругою понад 1000 вольт переріз має бути 25 мм квадратних. В електроустановках напругою до 1000 вольт переріз має бути мінімальний 16 мм квадратних. Як визначити переріз? Дуже просто. Берете штангенциркуль, вимірюєте діаметр мідного провідника та враховуєте переріз за відомою формулою, де число π дорівнює 3,14, а D – це діаметр той, який ви виміряли. Якщо ви знали ці цифри, то це дуже добре, але, можливо, не знали чи призабули, що в електричних мережах із заземленою нейтраллю, а це наші загальні мережі 380 вольт, поперечний переріз проводів повинен задовольняти вимогам щодо термічної стійкості у разі однофазного короткого замикання. Визначити переріз мідних проводів переносних заземлень, виходячи з вимог термічної стійкості для електростанції, підстанції і ліній електропостачання, допускається за таких температур. Початкова плюс 30 градусів Цельсія, кінцева плюс 850 градусів Цельсія. Для розрахунків переносних заземлень на нагрівання струмами короткого замикання рекомендується користуватись такою формулою. ДС – це мінімальний переріз проводу у квадратних міліметрах і найбільше значення – усталеного струму короткого замикання в амперах, і Т – це тривалість найбільшої витримки основного релейного захисту у секундах. Поперечний переріз заземлювальних провідників для електроустановок напругою понад 1000 вольт можна визначити також за таблицею 14.1 цих же правил експлуатації електрозахисних засобів. Ось ця таблиця. Що ще вимагають правила?
Затискачі для приєднання закорочувальних провідників до шин повинні мати таку конструкцію, щоб у разі протікання струму короткого замикання динамічні сили не могли зірвати переносне зазамлення з місця приєднання. Також затискачі повинні мати пристрій, що забезпечує їхнє накладання, надійне закріплення, а також зручне знімання з шин за допомогою штанги для накладання заземлення. Гнучкий мідний провід необхідно приєднувати до затискача безпосередньо або за допомогою надійно опресованого мідного наконечника. Для захисту проводу від переламування в місцях приєднання рекомендується вміщувати його в оболонки у вигляді пружин з гнучкого сталевого дроту. Для захисту жил проводу від механічних пошкоджень його дозволяється вміщувати в прозору гнучну оболонку. Правила експлуатації електрозахисних засобів не забороняють виготовити перенесні заземлення своїми силами, але елементи переносного заземлення повинні бути міцно і надійно з'єднані способом пресування, зварювання або болтами з попереднім лудінням контактних поверхонь. Забороняється застосовувати паяння для з'єднання елементів переносного заземлення. Йдемо далі. І знову звернемо увагу на переріз переносного заземлення. Переріз проводу переносного заземлення повинен бути не менше 4 квадратних міліметрів, якщо це заземлення застосовується для знімання заряду з проводу під час проведення випробувань, для випробувальної апаратури, обладнання, що випробують. Також переріз проводу переносного заземлення за умов механічної міцності повинен бути не менше 10 квадратних міліметрів, якщо це заземлення застосовують для заземлення ізольованого від опор грозозахисного тросу повітряної лінії, заземлення пересувних установок, таких як лабораторії, майстерні тощо. Також на кожному переносному заземленні необхідно позначити його інвентарний номер і також переріз заземлювальних проводів. Ці дані необхідно вибивати на бірці, закріпленій на заземленні або на струбцині. Правила безпечної експлуатації електроустановок вимагають вести облік наявних переносних заземлень у спеціальному журналі з вказуванням місця їх знаходження, якщо виконання робіт займає певний час. Ці ж правила говорять, що кожне переносне заземлення повинно бути оглянуто не рідше одного разу на 3 місяці, а також перед вживанням і в тому випадку, якщо воно піддалося впливу струмів короткого замикання. При руйнуванні контактних з'єднань, зниження механічної міцності провідників, розплавлення їх, обриві більше 5% жил, переносні заземлення слід вилучити з ужитку. Ну от і вся, сподіваюсь, корисна для вас інформація. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів і соціальних мережах. Залишайтеся підписником нашого каналу, підписуйтесь на наш канал. Все буде Україна, всього самого найкращого, па-па!